В принципі, погоджуюсь, що без шансів, і в принципі я не розраховував, що ми тут зможемо перемогти, тому що команда Хмельницький з перспективами на вихід в Суперлігу, тому я об'єктивно оцінював, що нам тут буде важко, але я розраховував, що хлопці все-таки не настільки будуть розгублені на початку ігри, що в першій ігрі, що в другій. Тобто поганий старт на початку – це от запорука такого великого розриву. А команда у вас хороша, досвідчена, багато досвідчених гравців, тому результат закономірний.